Відгомін війни. Пошуковці передали військовому музею прикво, предмети та особисті речі вояків Другої світової війни. Серед артефактів, які вдалося віднайти цього літа на Волині, посмертна капсула, телефонний апарат Вермахту, гільзи, залишки німецької зброї, медалі. Приміром, лише посмертна капсула, яку був зобов'язаний носити при собі кожен солдат, може чимало розповісти про вояка, який вважався зниклим безвісти. В самому медальйоні був ось такий папірець, в якому вказувались всі дані на воїна в двох примірниках. А звичайний ріжок від німецького автомата дозволив історикам ретельніше відтворити події, які відбувалися поблизу Ковеля в останні роки війни. Ми дізналися, що іменно в 44-му році, коли два німецькі полки дивізії «Вікінг» знаходились на відпочинку в Ковелі, до них прийшло молоде поповнення, есесівці молоді, які були озброєні іменно цією гвинтівкою. Найважче, кажуть пошуковці, працювати у місцях, де побували так звані чорні археологи, які в пошуках наживи перетворюються на варварів.